Отже, зламане авто, ввімкнена аварійка, відкритий капот і ви сам на сам зі своєю проблемою. Така ситуація знайома чи не кожному водієві. Сьогодні ми проведемо справжній батл між молодою Вікторією та її мамою Ніною Іванівною. Жінки нібито потрапили в ту саму халепу. Авто не заводиться, вони не знають, що робити. Чи вплине вік та зовнішній вигляд наших актрис на вибір українських водіїв? Зупинитися чи їхати далі? Починає Вікторія. Здравствуйте. Простите, пожалуйста, машина поломалась. А что именно? Да понятия не имею. Можете мне помочь, пожалуйста? Дайте ключики. Ключики сейчас даю. Спасибо большое. Вас снимал канал ТРК «Украина». Мы хотим узнать, насколько добры водители между собой, насколько готовы откликнуться на помощь. Спасибо вам огромное. Пожалуйста. Спасибо. Видите как? Все здорово. Даже грузовик отозвался. Машина поломалась, понятия не имею даже, что случилось. Заглохло і все. Ви знаєте, спасибо вам огромне, що ви отозвались. Перші хвилини експерименту і Віка створила справжній ажіотаж. Машини зупиняються одна за одною, а ті, хто поспішає і не зупиняється, все одно не залишають дівчину без уваги і щонайменше натискають на губок. Даже вообще, она не заводится. Я хотела вам сказать, это ТРК «Украина» вас снимает. Спасибо вам большое за вашу отзывчивость. Здравствуйте, ребят. Машина поломалась, понятия не имею, что произошло. Не могли бы мне помочь? Снимает ТРК «Украина», это социальный проект. Спасибо вам большое, что отозвались. За 10 хвилин біля Вікторії зупинилось близько 10 автомобілів. Сама Віка точно не залишиться в такому скрутному становищі. Ну що, в принципі, все прекрасно. Та що зміниться, якщо ситуація залишиться абсолютно ідентичною? Та ж сама дорога, той же зламаний автомобіль, але замість Вікторії з'явиться її мама Ніна Іванівна. Перевіримо. Зараз посмотримо. Може, туди вдасться когось остановити. Помогіть. Ніхто так особо не хоче. Нарешті зупинився перший небайдужий і біля Ніни Іванівни. Что-то случилось, машина не заводиться, не знаю, что с ней делать. Спасибо большое. Это социальный проект РТ Украина. Да. Спасибо вам огромное. Спасибо, все добро. Після цього знову затища. Водії не поспішають допомагати жінці. Ой, сложно. І чекаємо на наступного небайдужого. Пожалуйста. Пожалуйста. Зайняті. Машуть руками, що не можуть остановитися. Ну, спасибо і за це. Здравствуйте, не могли бы на секундочку посмотреть, не заводится машина. Будьте добры, на секундочку, может быть, что-то мне подскажете, я плохо соображаю, не понимаю, что делать. А ключи в замке? Это социальный проект, ТРК Украина канал, вас покажут по телевизору. Спасибо огромное за внимание, за чуткость. Спасибо большое. Всего доброго. Спасибо. Як бачите, і Вікторія, і Ніна Іванівна не залишилися з поламаним автомобілем сам на сам. І їм прийшли на допомогу. Але Вікторії зустріти небайдужість щастило швидше і ефективніше. Тож все-таки частина водіїв спирається на фактор краси і молодості у виборі – зупинитися чи проїхати далі.